Слава Богу, дорогі брати і сестри, маємо дуже прекрасний час, вечірній час. Ми прийшли в дім молитви. Я люблю підкреслювати для себе і для вас, що це, мабуть, і так і є, не мабуть, найпрекрасніше місце на землі – бути у них нашого Господа Ісуса Христа. Є написано в псалмі, що і навіть пташка, і та приносить своїх пташенят і робить кубильце у алтарів Господніх. Тим більше ми, творіння Боже, приходимо в дім молитви для того, щоб прославляти нашого Господа, повчитися з Його святого Слова. І є написано, як прекрасно бути братами в місті. А ми сьогодні не тільки брати прийшли в місті. І сестри, і наші дітки такі гарні. Коли вони йшли на вулиці, ми якраз теж заходили, так прекрасно, що так їх багато, так біжать. Це ж благословіння Боже. І ми разом будемо прославляти нашого Господа Ісуса Христа. Будемо благословляти Його ім'я, будемо благословляти наших дітей, а також проповідників, які будуть проповідувати Слово. І хай поблагословить кожного з нас сьогодні Господь. Давайте встанемо і помолимося. Алілуї. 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 Слава тобі, Господь. Ти наша надія, ти наше щастя. Ти надія нашого життя, ти наше спасіння. Перед тобою стоїмо. Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, слава тобі, Господь, слава тобі, Господь. Боже, ти життя наше, ти дорога наша, ти спасіння наше, ти щастя наше. Алілуя, ти ребіон, усвоєшся на зараз. Благословенний, ми прославляємо Твоє ім'я, ми величаємо Тебе, а Ти достойний слави. Наш Небесний Отець, сьогодні ми прийшли в дім молитви для того, щоб прихилити свої коліна, свої лиця, свої почуття перед Тобою, Святим Богом. Розуміємо, що Ти один достоїн слави і честі, і ми прийшли прославити Тебе. Слава Тобі, Господь! Ти достойний слави. Ти зробив нас своїми дітьми. І ми не тільки називаємося, але є дітьми Твоїми. І це найбільше щастя на землі для кожного з нас. Відчувати себе уже не чужими, як їй написано, а бути ось тими співгородянами неба. І ми дякуємо тобі за те, що ти зріднив нас, що ти прийняв нас як своїх дітей. І ми радіємо тобою, таким сильним, всемогутнім батьком. Сьогодні ми прийшли в дім молитви, щоб тут помолитися тобі, щоб почути твоє святе слово, щоб почути ось цей спів дітей, а також наш спів. Ми будемо разом прославляти ім'я твоє святе. І тому просимо благословити уста братів, які будуть говорити слово, хай вони будуть благословенні. Хай кожне слово, яке вони будуть говорити, хай воно торкається наших сердець. Хай воно робить свою добру роботу в наших серцях. Хай той спів, який будуть співати наші діти, радує не тільки наші серця, а радує і тебе, святий Господь. Хай він приєднується до слави неба, тому що там в небі не скінчується слава, де співають ангели і всі небесні жителі. Ти достойний слави, і ми сьогодні готові тебе прославити. Будь благословенний і благослови нас. Тобі слава хай буде повіки. Амінь. Боже, в серцях наших розпали
Дорогі брати і сестри, Церква Господа нашого Ісуса Христа, давайте перше всього скажемо слава нашому Богові. Слава нашому Богові за те, що до цього місця Він нам допоміг. До цього часу Він був з нами і благословляв нас. Ми продовжуємо святкувати це велике свято, День П'ятидесятниці. І це вже п'яте зібрання. Ми маємо сьогодні це святкове зібрання, починаючи від неділі. Ми чули дуже багато проповідей, де брати нам розказували, що це саме за свято. Ми чули про те, як Дух Святий зійшов на перших апостолів і на учнів Ісуса Христа, які були зібрані у світлиці по слову самого Господа Ісуса Христа, який заповідав їм, що не відлучайтесь від Єрусалима, але чекайте обіцяного. І вони так і зробили. Протягом 10 днів вони збиралися, вони молилися, вони проводили час разом і чекали того, що Господь заповідав для них. Сказав, що дасть їм Духа Святого. І ось цей день настав. На 50-й день після Пасхи і на 10-й день після Вознесіння, коли вони були всі разом, коли вони були однодушно, зійшов Дух Святий з неба. Подув ніби як вітер, і у вигляді вогнених язиків він впав на всіх, хто були у тій кімнаті. Дорогі мої брати і сестри, сьогодні я хотів би повернути нас трошки далі до старого заповіту. Сьогодні я хотів би зануритися більше в історію саме цього свята. У нас, християн, є дуже багато свят. Ми святкуємо дуже багато свят. І є особливо деякі деномінації, які мають їх майже кожного дня. Ми не святкуємо багато з тих свят, які святкують православні або католики, тому що це не є біблійні, це не є євангельські свята. Але свято П'ятидесятниці – це одне із свят, яке заповідав сам Господь для народу свого, щоб вони святкували. Як вже говорилося у минулих зібраннях, що Бог заповідав народу ізраїльському про три великих свята. Перше – це свято Пасхи, друге – це свято П'ятидесятниці, і третє – це свято кущів. І всі ці свята, вони пов'язані одне з одним. І всі ці свята, вони вираховуються від Дня Пасхи. День Пасхи – це був день, коли Господь заповідав для народу ізраїльського пам'ятати завжди. Це був день, коли Господь вивів народ ізраїльський із єгипетського рабства. Це був день, коли Господь сказав Мойсеєві, щоб він повернувся із тієї пустині, в якій він пас вівці, і щоб він вивів народ ізраїльський із Єгипта. І так Мойсей і зробив. І коли народ ізраїльський вийшов із цього Єгипту, він пішов в обітовану землю. Вони йшли протягом 50 днів. І на 50-й день вони підійшли до гори Сінаю. І я прочитаю місце, яке записано в Слові Божому. Це Вихід, 34 розділ, 22-23 віршик. І свято тижнів зробиш собі,
і первоплоду жнив пшениці, і свято збору врожаю під кінець року. Тричі в році вся чоловіча стать буде з'являтися перед лицем владики Господа Бога Ізраїлевого. І прочитаю також із Левит, 23 розділ, 15 віршик і 22. І відлічите ви собі першого дня по святі від дня вашого принесення снопа колихання 7 тижнів. Повні будуть вони. А до першого дня по 7 тижні відлічите 50 днів та й принесете хлібну нову жертву для Господа. З ваших осель принесете 2 хліби колихання. 0,2 ефи пшеничної муки будуть вони. Будуть спечені квашені первоплоди для Господа. І принесете понад той хліб 7 ягнят безвадних у віці року. І одного бичка та 2 барани. Вони будуть цілопалення для Господа. І жертва хлібна, і жертві литі для них. Огняна жертва, пахощі любі для Господа. І спорядите одного козла на жертву за гріх. Та 2 ягнят у віці року на жертву мирну. І священник буде колихати їх разом із хлібним, із хлібом первоплодів, як колихання перед Господом, перед Господнім лицем над 2 ягнятами. Вони будуть святощі для Господа, для священника, і скличете того самого дня, і будуть святі збори для вас. Жодного робочого заняття не будете робити. Це вічна постанова для ваших поколінь по всіх ваших оселях. А коли ви будете робити, а коли ви будете жати жниво вашої землі, не дожинай краю поля того, а попадалих колосків жнива твого не будеш забирати. Для убогого та для приходька позостав їх. Я Господь, Бог ваш. І ще одне місце зачитаю, це Второзаконня 16:9-12. 7 тижнів відлічиш собі від початку праці серпа на дозрілому збіжжі, зачнеш лічити 7 тижнів, і справиш свято тижнів для Господа Бога свого у міру добровільного дару своєї руки, що нею даси, як поблагословить тебе Господь Бог твій. І будеш радіти перед лицем Господнім Бога свого, ти і син твій, і дочка твоя, і раб твій, і невільниця твоя, і левит, що в брамах твоїх, і приходько, і сирота, і вдова, що серед тебе у місці, яке вибере Господь, Бог твій, що там, щоб там перебувало ім'я Його. І будеш пам'ятати, що ти сам був рабом у Єгипті, і будеш додержувати це, і будеш виконувати. Дорогі мої брати і сестри, День П'ятидесятниці – це свято тижнів або свято седмиць. І саме 7 тижнів, які мають по 7 днів, це 49 днів. І ось на 50-й день це якраз було і свято П'ятидесятниці. І Господь заповідав для народу ізраїльського, щоб вони святкували його повіки, щоб вони святкували його завжди. Але якби це тільки те, якби це тільки в тому заключалося це свято, щоб народ ізраїльський приносив саме оці снопи, щоб народ ізраїльський приносив саме, то це не була б повна картина. Свято П'ятидесятниці, воно заключається саме в тому, що, як я говорив, що народ ізраїльський підійшов до гори Сінай. І Бог заповідав, щоб Мойсей пішов на гору Сінай, і там він зустрівся із самим Господом, і Бог дав йому 10 заповідей. І саме з того моменту народ ізраїльський, який ще не мав ні своєї землі, не мав ні своїх, не мав абсолютно ні своєї країни, не мав нічого, але він вже став називатися народом Божим і став бути як державою. Дорогі мої брати і сестри, і не випадково саме в цей день Господь в новому заповіті ізлив Духа Святого на апостолів. Тому що так само, як народ ізраїльський, він став народом Божим, він став країною, точно так і церква стала від того моменту, вона стала церквою. Коли Господь злив Духа Святого, коли Господь вилив цей Дух Святий в вигляді вогню, точно так само, як,
і цей вогонь, який був на горі Сінайській, точно так само, як цей вогонь, який горів в тому кущі, коли вперше Мойсей зустрівся із Господом, і коли Господь заговорив до нього, це саме було саме в тому самому місці. Це було біля цієї самої Сінайської гори, коли цей кущ горів, і Господь сказав до Мойсея, щоб він повертався і вивів народ ізраїльський із єгипетського рабства. І саме в тому самому місці, на Сінайській горі, Бог дав цей старий заповіт. І в новому заповіті Господь заключив новий заповіт із народом ізраїльським, з народом своїм. І ми вже, як церква Господня, подібно до того, як народ ізраїльський став народом Божим, тоді, коли вони отримали цей старий заповіт, ми, як церква Господня, ми стали народом Божим, тоді, коли Господь заключив з нами новий заповіт. І саме те, що Господь вилив Духа Святого, це і є символом того, що Він заключив з нами новий заповіт і зробив нас своєю церквою. І тому, дорогі мої брати і сестри, розуміючи те, що я говорю першу проповідь, і ми будемо мати молитву, я закликаю всіх нас, давайте ми від щирого серця прославимо нашого Господа за той чудовий дар, який Він дав для нас, за той Дух Святий, який Він вилив на кожного із нас, не тільки на апостолів, не тільки на перших учнів, але Він продовжував це робити аж до наших днів. І сьогодні Він це зробив для тебе і для мене. І, дорогі мої брати і сестри, хай допоможе нам Господь завжди на всякому місці бути вірним Йому, прославляти Його, величати Його, тому що сьогодні ми є народ Божий. Колись не народ, а сьогодні народ Божий. Колись не помиловані, а сьогодні помиловані. І цей Дух Святий, який Господь вилив на нас, і цей Дух Святий, який Господь дав нам, Він нагадує нам, Він говорить до нас, і Він готовить нас до зустрічі з нашим Господом. І саме цим Святим Духом ми будемо підняті на зустріч з Богом, коли Він прийде за своєю церквою. Хай Бог благословить сьогоднішнє це наше зібрання і кожного із нас. Будемо молитися, щоб Господь благословив, і цих хористів, цих дітей, які сьогодні сидять такі гарні. Хай Бог благословить їх. Хай Господь благословить кожного із нас. Хай Господь благословить тих братів, які ще будуть говорити Слово Боже. Ми багато вже чули і будемо ще чути, але скільки б ми не слухали, воно є дороге для нас, тому що це є Слово самого Господа. І ми є діти Божі. Для народа, який не знає Господа, День П'ятидесятниці не відіграє абсолютно нічого, і це не має ніякого значення для них. Але для нас, які знають Господа, День П'ятидесятниці – це є дуже велике свято, це є дуже важливе свято, тому що саме із злиттям Духа Святого ми стали церквою Господньою. Саме із злиттям Духа Святого на апостолів ми стали дітьми Божими. І як я сказав, що колись не народ, а сьогодні народ Божий. І тому, дорогі мої брати і сестри, нам є за що славити Бога. І Господь говорив до народу ізраїльського, щоб це свято, День П'ятидесятниці, щоб вони святкували його радіючи. Він повелів не просто, а Він повелів їх радійте, щоб вони раділи в це свято. І я думаю, що ми також маємо чим радіти, тому що ми сьогодні є діти Божі. Як багато людей в цьому світі не знають Господа, і вони нічуть не гірші за нас, і ми не є кращі. Але Господь відкрився нам, але Господь дав нам Святого Духа, і тому ми повинні радіти. Ми повинні радіти незалежно від того, що іноді в нас бувають і проблеми які, іноді бувають і труднощі якісь, але ми не є для цієї землі. Ми тимчасово живемо на цій землі, але наша вічність на небесах. І саме тому ми повинні радіти, дорогі мої брати і сестри. Сьогоднішнє це свято, воно повинно бути святом радості, тому що Господь дав Духа Святого для кожного із нас. Господь зробив нас своїм народом. І тому наші серця повинні радіти завжди. Наші серця повинні бути вдячними нашому Господу. Дорогі мої брати і сестри, хай допоможе нам Господь від щирого серця дякувати нашого Господа, щоб не тільки нам просити, щоб не тільки нам завжди випрошувати у Господа щось, але щоб нам і дякувати. Народ, Господь для народу ізраїльського повелів святкувати це свято і приносити ці перші снопи, і щоб їх колихати, і щоб дякувати Бога за те, що Господь благословляє землю, за те, що Господь посилає дощ ранній і пізній. І в Іоїля Господь також сказав, що в останні дні Господь пошле дощ ранній і пізній. Я не думаю, що саме про цей природній дощ там було сказано. Я впевнений, що це
говорилося про дощ Божої благодаті, і Господь це зробив. Господь зі своєї сторони це зробив. Він вилив свій дощ благодаті на свій народ і продовжує виливати його на кожного із нас, дорогі мої брати і сестри. І тому ми повинні бути вдячними. Ми повинні бути вдячними нашому Господу за наші матеріальні блага, якими Він продовжує нас благословляти. Ми повинні бути вдячними нашому Господу за наші духовні блага, якими Він нас благословляє. Як я колись говорив, і сьогодні також скажу, що коли ми вперше від'їжджали із нашої України сюди до Америки, ми не уявляли собі, як це воно буде. Ми не могли собі уявити, що ми будемо мати наші слов'янські церкви, що ми будемо проповідувати, що ми будемо слухати слово проповіді на нашій українській мові. Ми не уявляли, що ми будемо мати ці всі хори. Ми багато чого не уявляли, але Господь це зробив. Господь це зробив для нас, дорогі мої брати і сестри. І тому в цей святковий день я хотів би, щоб ми в цій нашій молитві не просили нічого у нашого Господа, але щоб ми прославили нашого Господа і прославили Його з радістю, і прославили Його від щирого нашого серця, тому що насправді є за що славити нашого Господа. Дорогі мої брати і сестри, якщо ми оглянемося хоч трошечки назад, якщо ми згадаємо своє життя і уже навіть тут, в цій Америці, хто скільки прожив, то я думаю, що в кожного з нас буде за що славити нашого Господа. Але не тільки в Америці. Якщо ми згадаємо все наше життя, скільки ми можемо згадати, Бог нас чудово благословляв. Бог нас благословляв, Бог нас оздоровляв, Бог нас кормив. Коли в нас бували які труднощі, ми йшли з ними до нашого Господа, і Бог відповідав на наші молитви, і Бог відповідав на наші нужди. Брати мої, дорогі сестри, і все це Духом Його Святим. Був час, коли Господь говорив до народу через пророків, був час, коли Господь говорив через закон, був час, коли Христос ходив по цій землі і говорив через Сина Свого. Сьогодні Господь говорить Духом Своїм Святим, сьогодні Господь говорить через пророків, сьогодні Господь говорить через Слово Його, через проповідь, сьогодні Господь говорить і прямо до наших сердець. Я думаю, що кожен із нас може згадати такі моменти, коли в нас були якісь труднощі, коли в нас були якісь переживання, ми йшли до нашого Господа, і десь звідкись, я навіть не можу це пояснити, я думаю, що і ви так же само скажете, приходила потіха, приходила думка, приходила відповідь на наші нужди, приходила прямо в наше серце, приходила прямо в наш розум. Це не іначе, як Духом Святим Господь говорив до тебе і до мене, дорогі мій брати, дорога сестро. Я є щасливий в тому, що я знаю Господа. І я думаю, що всі ви також є щасливі в тому, що ви знаєте Господа. Ми щасливі є в тому, що Господь нам відкрився, що Господь постукався в наші серця. Не ми Його шукали, а Він нас знайшов. Дорогі мої брати і сестри, скільки людей в цьому світі не знають Бога, а нам Він відкрився. І я хотів би, щоб в цій нашій першій молитві ми саме за це прославили нашого Господа. Ми саме за це подякували Його, тому що Він достойний слави. Ми дуже багато просимо в нашого Господа. В кожній молитві ми завжди просимо. От. І це правильно, і це добре, тому що ми нічого не можемо без Нього. Все, що ми маємо, це все із Його руки. Навіть те, що ми дихаємо, це із Його руки. Кожен удар, кожен стук нашого серця – це Його благословіння, це Його подарунок. І тому, дорогі мої брати і сестри, давайте від щирого серця подякуємо нашого Господа і попросимо, щоб цей Дух Святий, який Він вилив на апостолів, який Він вилив на учнів своїх, який Він вилив на тебе і на мене в свій час, щоб Він продовжував робити свою роботу в наших серцях. А Бог сказав, Христос сказав, що коли я піду, то пошлю вам Духа Святого, який нагадає вам, який майбутнє вам сповістить і який облічить вас. Хай так і буде в нашому житті. Коли ми робимо щось не так, нехай Дух Святий облічає нас. Коли ми забуваємо щось, нехай Дух Святий нагадує нам. І про майбутнє хай також сповіщає нам. Тому що ми повинні завжди пам'ятати, що наше майбутнє – це з Господом, з нашим, з Ісусом Христом. І ми ніколи не повинні цього забувати, дорогі мої брати і сестри. Якщо ми будемо пам'ятати, що наше життя на цій землі, воно є тимчасове, незалежно від того, хто скільки прожив. Якщо ми будемо про це пам'ятати, що наша вічність із нашим Господом, тоді нічого нам не буде страшне. Якщо ми не будемо боятися смерті, тому що смерть – це не є смерть, а це насправді перехід із цього життя у життя вічне, тоді все остальне, воно нам буде ні по що, воно нам не буде страшне. Хай допоможе нам Господь любити Його, пам'ятати про те, що ми залежні від Нього, і все, що ми маємо,
Це все ми маємо від Його руки. І за все ми повинні завжди дякувати. І давайте оці наші молитві ми також принесемо Йому щиру подяку і також попросимо дальнішого благословення на це служіння. Амінь. Господь наш Бог, Слава тобі, Господь, за духа святого, якого ти вилив на нас, Боже мій дорогий. Слава тобі, Господи, Боже дорогий, за те, що до цього місця ти нам допомагав і благословляв нас, Боже. І зараз я тебе умоляю, прошу, благослови нас надалі. Благослови нашу церкву, Боже. Ти благословляв свій народ ізраїльський. Ти благословляв кожного із нас до цього часу. Прошу, і надалі нас благословляй. Не залишай нас. Ми на тебе надіємося. Ми від тебе чекаємо твого благословення, Господи. Боже, ти даєш нам силу, ти даєш нам здоров'я, ти даєш нам все. Але саме найбільше я тебе дякую за Духа Святого, якого ти вилив на нас. Це те, що ти дав нам Духа Святого, який живе в нас і який направляє нас до тебе. Арвадері мене Гаскома, Раумас, Бодагрейзер. Ава Отче. Албадері мене Гаскада, Сколі, Раумас, Бодагрейзер. Лунтері мене Гасанда, Скребдер, Раумас, Бодагрозер. Господи, ми прийшли на це місце, щоб прославити тебе. Ми прийшли на це місце, щоб зловити тебе. Ми прийшли на це місце, щоб принести тобі хвалу. І тому прошу тебе, Боже, прийми нашу хвалу, прийми нашу подяку, прийми, Господи, Боже, бути достойні слави. Харвадові Берегасода, Скорим Драгаума, Скорим Рейзен. Алілуя, алілуя, алілуя. Честь тобі, хвала і слава. Слава тобі, Господи, за Голгофу. Слава тобі за жертву, яку ти віддав себе за нас, Боже мій дорогий. Ми колись не народ, але сьогодні ми стали народом Твоїм. І стали ми тому, що Ти пішов на Голгофу. Ти віддав своє життя за нас, щоб нам дати життя вічне. Ти віддав своє життя за нас, щоб нас спасти. Пане Вірегас, Кибрагаумас, Лебрейзе. Гал Тарарамарасадас, Кибрагаумас, Лебрейзе. Господи Боже, я дякую Тобі за все. Я дякую Тобі. Парабаді Лебрегас, Кудрі Драгаумас, Лебрейзе. Гал Парадарамарасадас, Кибрагаумас, Лебрейзе. Алілуя. О Господь, пастирю добрий, спасителю Ісусе, ми в цей час знову йдемо до Тебе у молитві своїй. Щиро Тебе дякуємо за Твою велику любов, за Твою милість, за Твою доброту і ласку. Щиро Тебе дякуємо за те, що Ти є наш Господь і наш Спаситель, який купив нас дорогою ціною, кров'ю своєю, Боже мій дорогий. Я дякую Тобі за те, що в свій час Ти прийшов на цю землю. Ти прийшов на цю землю маленьким немовлятком, народився так, як всі ми. Ти прийшов на цю землю для того, щоб взяти на себе наші гріхи. Ти прийшов на цю землю, щоб стати жертвою за нас, Господи. Ти взяв на себе всі наші гріхи для того, щоб нам дати свою праведність. Алілуя, слава тобі за це, Господь наш Бог дорогий. Я дякую тобі, Боже. Я дякую тобі за те, що протягом 33 років ти прожив на цій землі. І 3 роки ти ходив по землі і проповідував, і учив, Боже. І на кінець ти пішов на Голгофу і віддав своє життя. І пролив свою кров для того, щоб нас зробити своїм народом, щоб нас зробити своїми дітьми. Слава тобі за це, Господь мій Бог дорогий. Я дякую тобі, Боже, за те, що ти став нашою жертвою, за те, що ти став нашим спасінням, за те, що ти став нашим завдатком, Боже мій дорогий. Я дякую тобі за все. І зараз я тебе умоляю і прошу, Боже, і надальше залишайся з нами. Я дякую тобі за Духа Святого, якого ти віддав в свій час, і який продовжує працювати над нами, який продовжує працювати в церкві твоїй, який продовжує робити свою роботу, для якої він і посланий на цю землю. Я дякую тобі, Господи, за те, що ти Духом Своїм Святим говориш до нас, за те, що ти нагадуєш нам, за те, що ти говориш нам про майбутнє, Боже мій дорогий. Слава тобі, Ісус Христос, слава тобі за все. Прошу тебе і надальше, залишайся з нами. Ми не знаємо, як довго ти назначив нам ще прожити на цій землі, і як скоро ти прийдеш за своєю церквою, але по всьому
бачимо, що ми живемо в останній час, тому що зло в цьому світі розпространяється, але ми тебе молимо і просимо, бережи свій народ, бережи кожного із нас. Дай нам мудрості, дай нам страх твій божественний і веди нас, Господи, і доведи до тієї вічної оселі, яку приготовуєте для кожного із нас. І в продовженні цього зібрання залишайся з нами. Благослови цих дітей, які сьогодні сидять ось тут на цій сцені, які будуть співати імені твоєму святому. Благослови їх, прийми їхній спів. Боже, мій дорогий, хай твоя милість буде над кожним із нас. Благослови всіх братів і сестер. Ти бачиш тих, які прийшли з якимись нуждами, можливо, із якими проблемами. Дай відповідь на всі нужди. Бачиш братів, які будуть говорити слово твоє. Наповняй, Господи, Боже, дорогий. Нехай Дух твій святий говорить, Боже, а ти говори. За все будь прославлений, за все будь звеличений, бо ти достойний хвали, Бог Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Зараз буде вірш «Дух Святий» Естер, Аліна, Іванка. Після того група дівчат, пісня «Дух Святий» і вірш «Хто творець». Хай Бог благословить. Є така пословиця мирить, що при сонці людям тепло, а при матері маленьким дітям, да і зрослим живеться світло. А 30 – це хто ж візьметься? Ну і я вам скажу і о том, що присутствує Духа Святого, мені світ і радість кругом. Трудно мені передати це щастя, як в раю на землі я хожу, як лілей драгоцінний, як миру, святу радість святую ношу. Наш Спаситель теплее, чем сонце, духом серце моє обогрел, і гнетущее бремя заботи, як легко зняти душі он сумел. І скруснули, вздохнув, час ненасний, все Христу я спешу розказать, он поймет и утешит нежнее, чем родная и добрая мать. Ты доверься ему без смущения, как дитя доверяет родным. И в долине печали и скорби Иисусом ты будешь храним. Аминь. Я малю нові вновь.
хто творець. А чи знаєте ви, діти, хто створив птахів і квіти? Сонце, місяць, небо, зорі, ріки та струмки прозорі. Хто про все оце подбав? Хто нам все подарував? Хто підніс високо гори, океану дав простори? Відокремив день від ночі, і чиї пильнують очі? Аби справно дні минались, і ніщо не руйнувалось. Бог створив цей світ і нас, Бог із нами повсякчас. Брати і сестри, давайте разом скажемо слава Богу. Скажу так відкрито для вас, що трошки хвилююся, бо не виходиш так часто за цю кафедру. Тому, брати і сестри, підтримуйте молитвенно, якщо можете. І хай Боже благословіння перебуває на цьому місці. Коли ми говоримо про Духа Святого, як свято, браття так говорять, то хочеться сказати, що кожний раз, коли ми приходимо на це місто, на це місце, ми переживаємо це свято, бо Дух Святий є на цьому місці. Алілуя! Його відчуваєте ви, а також я відчуваю його в своєму житті і на цьому місці. Я хотів би звернутися до Слова Божого, постаратися не зайняти довго часу. Одна просто проблема є та, коли ти стоїш на цьому місці, я так собі за собою зауважив, і проповідуєш, ти не... Часом браття говорить, ну що так довго говориш, там 40, там 50 хвилин є проповідники. Є проповідники, для яких кажуть, що 25, а вони говорять трошки більше, ніж 25. Я по своєму, так сказати, опиту, я зрозумів одне, що коли ти починаєш говорити, ти просто не замічаєш, як час йде, коли ти говориш. І тому, наприклад, тому воно так і виходить, що здається, що коротко говориш, а не знаєш, що вже проговорив більше того часу, якого дали для тебе. Брати і сестри, давайте звернемо свою увагу на Слово Боже. І зачитаємо деякі місця Слова Божого, і над ними коротко пороздумуємо. І тому перше місце, яке я хочу з вами прочитати, воно знаходиться в книзі «Буття» із 5 розділу, із 28-го віршку прочитаємо такі слова. «І жив Ламех 100 літ і 82 роки, та й сина породив». Ім'я йому назвав Ной, говорячи, «Цей потішить у наших ділах та в труді рук наших коло землі, що Господь її викляв». В англійському перекладі тут трошечки по-другому говориться і каже, що «Цей потішить нас у ділах наших та в болючих трудах рук наших, коли з землі, що Господь її викляв». Так більш зрозуміліше. І друге місце Слова Божого, воно буде записано в Новому Заповіті і каже такі слова. 16 розділу, Євангелія від Івана, 16 розділ, я зачитаю 7 віршика. «Краще для вас, що я пішов, бо як я не піду, утішитель не прийде до вас. А коли я піду, то пошлю вам його. А як прийде, тобто утішитель він, світові виявить про гріх, про правду, про суд і до цього місця». Брати і сестри, вертаючись до Ноя, я хотів би сказати, почати свою проповідь з того, що коли я проглядував це місце, яке написано в книзі «Буття», і звернув свою увагу на те, що Ной, це ім'я, я подивився в словнику, воно означає утішитель, відпочинок або потіха.
І батько Ламех, який прожив 183 роки, і якраз цей пройшов такий довгожданий момент, він народив сина в свою сім'ю і його назвав Ноєм. Я думаю так, що він ждав Ноя з великою радістю, і він його прийняв в свою сім'ю. Як ми читаємо Біблію, то Біблія для нас каже, що імена, які давалися для дітей, які родилися вони в батьках, вони мали і носили особливе значення в той час. І тому, коли батько давав ім'я для своєї дитини, він майже пророче говорив на долю своєї людини, на долю своєї дитини. І те ім'я, воно оставалося з тією дитиною ціле життя. І залог в тому імені, він лягав на долю тієї дитини, і він проходив з цим іменем все своє життя. І тому, отримуючи цього сина, Ламех назвав його Ной, утішитель, який дасть для нас утіху в наших болючих трудах. Земля була проклята Богом, і тому, трудячись вже довгий час, можливо, взяти 170 років, Ламех, як народився син, сказав, що якась прийшла потіха в його серце, бо він знав, що вже буде поміч в житті. І тому він назвав його Ноєм, який став потішитель. Але я не знаю, чи Ламех до кінця розумів, що він, називаючи свого сина Ноєм, це не була б тільки потіха в цих земних трудах, але воно там крилося щось набагато більше. Цей чоловік Ной, який виріс серед цього такого розвратного середовища, розвратного того суспільства, він став утіхою для свого батька. Він радував його серце, він утішав його своїм життям. Ной не пішов дорогами цього світу. Але Ной став утіхою і потішенням для своєї сім'ї, для своїх потомків, які прийшли після нього. І тому Біблія для нас говорить, що Ной на землі своє життя проживав праведним і чистим життям. І апостол Петро, або ж святий Петро, він говорить в своєму посланні 2 Петра, 2 віршик, 5 розділ, він каже, що Ной, він не тільки був утіхою для своєї сім'ї, але ж він також являвся і проповідником праведності для того суспільства, в якому він знаходився. І тому, коли дивлячись на життя Ноя як утішителя, я прирівняв це також до Духа Святого, який також прийшов на цю землю і виконував місію утішителя. Так як Ной і Дух Святий, вони стали утіхою для своєї сім'ї. Дух Святий, він став утіхою для церкви. Дух Святий, він перев'язує рани церкви. Він веде церкву. І він доведе церкву до бажаної цілі. Він доведе церкву до ковчега спасіння. Алілуя йому. І за це ми маємо дякувати і величати нашого дорогого Ісуса Христа, який послав Духа Святого для кожного із нас, щоб ми не розложилися в цьому світі гріха, але щоб він нас довів до вічності, щоб він давав для нас сили. І тому, брати і сестри,
Місія Духа Святого, так як і Ноя, вона полягала в утішенні для церкви. Але також місія Духа Святого. Іван відкриває для нас через Ісуса Христа і каже цю місію, яку Дух Святий виконує на землі. Він каже, що утішитель, який прийде і буде утішати вас, для світу він буде виявить про гріх, про правду і про суд. І тому, як Дух Святий, так і Ной в той час, він виявляв для того світу про гріх. Люди, які жили в гріхові і розлагалися в тому нечисті, в той нечистоті і в тому злі. Один тільки Ной, який був праведний і святий серед них, він своїм життям виявляв для тих людей про гріх. Друге, те, що як Дух Святий виявляє для світу про правду, так і Ной, він для того світу виявляв про правду для тих людей. І він став праведником, написано, проповідником праведності для тих людей. Він показував для них, як треба жити. Він своїм життям показував, що добре, що недобре. Ті люди, вони не знали, що добре, що недобре. Біблія каже, що постійно їхні думки були тільки зло. І тому Ной, він був тим, яким виявляв для того світу про праведність. І третє, що Ной робив, так як Дух Святий, він виявляв для того світу про суд. Кожний стук молотка, який стучав на тому кораблі ковчег, він говорив, що люди, пора закруглятися, бо кінець приближається. Кожний стук молотка, він нагадував для тих людей про кінець. Але люди ті були настільки грішні і настільки недобрі. Кожна людина звернула своєї дороги. Що коли ті люди дивилися на того ковчега, який стояв 30 метрів вишину, їхнє серце не дрогнуло даже перед тим таким великим явленням, якого вони не бачили все своє життя. Коли ті звірі почали йти поміж вулиць їхніх, між їхніми домами проходити, їх це не здрогнуло серце в тому, що звірі не причиняли болі або ж якоїсь небезпеки для них людей, а також між собою вони не билися. Їх камінне серце просто не змогло це зрозуміти, настільки було віддалене воно далеко від Бога. І Бог по своїй великій милості, дивлячись на тих людей, на їхні запеклі серця, ще уставляв 7 днів для того, щоб хтось навернувся. Для того, щоб, можливо, хтось згадав про праведне і істинне життя Ноя. Для того, щоб його серце помінялося і сказало, я піду в той ковчег спасіння для того, щоб спастися. Але ж так не случилося. 7 днів ще була та відкрита дверь. І нічого не трапилося. Але, брати і сестри, я хочу звернути свою увагу на те, що тільки Ной і його сім'я, і Ной, який був главою своєї сім'ї, він зміг вплинути на свою сім'ю. Серед того розвратного світу він зміг вплинути на свою сім'ю для того, щоб вони послідували за ним, для того, щоб вони боялися Бога. І вони це зробили. І тільки Ной і всього 8 чоловік, вони спаслися. Що я хочу цим сказати сьогодні, брати і сестри? Я вірю в те, що тією сім'єю, яка стояла там, в тому ковчегу, в нинішній час являється Церква Ісуса Христа. Я вірю, що Дух Святий, він робить великий вплив на наше серце, на наш дух, на наші почуття кожний день в нашому житті.
І тому, коли якщо щось проникає в нашому житті, Дух Святий обов'язково тобі підскаже, Дух Святий обов'язково мені скаже, що це неправильно. Бо Дух Святий, він має місію, і його місія – завести тебе і мене в ковчег спасіння. Алілуя йому! І тому, брати і сестри, для того, щоб війти в той ковчег спасіння, кожна людина може війти. Двері спасіння, вони є ще відкриті і сьогодні. І ми співаємо таку пісню, яка каже, двері відкриті ще є, війти ти можеш ще. Алілуя, що його милість ще проявляється над нами. Милість його проявляється ще над цим світом. І Ісус є такий довготерпеливий, що жде, щоб ще люди прийшли і получили спасіння. Але для того, щоб війти в той ковчег, неможливо війти в нього, якщо б не пройти двері. Треба пройти ці двері. І цими дверима являється Голгофа. Кожна людина, яка хоче бути в сім'ї, і кожна людина, яка може прийти в світу і приєднатися до сім'ї, до Церкви Христової, якщо не пройде ті двері, якщо не пройде Голгофу, не зможе війти. І тому Ісус Христос, Він зробив все для того, щоб в тій сім'ї, в тому вічному ковчегу спасінні, оказався кожен, який відкличеться на Його зов. Оказався кожен, який пройде через Голгофу, і який повірить в Ісуса Христа, який був розп'ятий, який був мертвий, і який воскрес, і який жде нас в тому ковчезі спасіння. І тому, брати і сестри, хочу сказати наостанок, що коли ми проходимо Голгофу в нашому житті, коли ми маємо прощення і утішення приходить від нашого утішителя Ісуса Христа, ми відчуваємо, що ми маємо право і дерзновіння війти в ковчег спасіння. І коли я і ти туди війдеш, там мене і тебе буде чекати Отець, там тебе і мене буде чекати Спаситель, і там тебе і мене зустріне твій і мій Утішитель. Алілуя йому. Амінь. Алілуя, Ісус! Алілуя, Тобі, Цар Святий, слава Тобі, Господь Ісус! Слава Тобі, Утішитель, що Ти є на цьому місці! Алілуя, Тобі, Господь! Що Твоє спасіння кожен із нас прийняв! Алілуя, Ісус! Алілуя тобі, Дух Святий. Кожен із нас, він пройшов Ісуса через ті двері спасіння, через Голгофу. Алілуя, Ісус, що тільки в тобі спасіння. І це спасіння ти ще прилагаєш для кожної людини. Алілуя тобі, Ісус. Слава тобі, Ісус, що ти нас сиротами не оставив. Алілуя тобі, Господь. Но ти послав свого утішителя, Духа Святого, який провадить нас до вічної цілі. Алілуя, алілуя, алілуя тобі, Ісус, слава тобі, Господь. Цар Святий, я тобі дякую, Господь. Я тобі дякую, Ісус. Я дякую, Господи, що ти постукався і в моє серце, Ісус. Я дякую, що Ти послав мені також утішителя в моє серце. Алілуя тобі, Ісус. О, алілуя тобі, Ісус. За те, що Ти, Ісус, коли відходив від цієї землі, не оставив нас сиротами, але послав утішителя. Алілуя тобі, Ісус. Слава тобі вічна в небо, бо Ти є Бог, який достойний слави, і нема такого, як Ти, вічний Бог. Отець, Син і Святий Дух. Амінь. За все тобі я дякую.
Зараз буде співати хор і потім пісня, як до струмені лання, група хлопців, і вірш «Дуй, святий Ліно». Лише
Чистота. Тільки там не знайду я собі щастя безмірне, де панує братерство і свята чистота. Всемогутня невидима сила на апостолах з неба зійшла, це вона їм серця відродила, їхніх душах спасіння дала. Ти сказали до неба дорогу, повернула надію життя, дарували над злом перемогу, освітила пітьму на майбуття, розірвала кайдани гріховні, звершилося чудо в той час, бо апостолам очі духовні в ту хвилину відкрилися враз. З їхніх душ не кладавна тривога, всім про Господа хочу сказати, і тепер через Духа Святого поглядає свою благодать. Дух Святий тепер не змінився, бо він подихом ніжним своїм, як апостолом з неба явився, так по вірі являється всім. Тільки щиро покаятись треба, і тоді ви відчуєте враз, як з вершини безмарного неба, він зійде і спочине на вас. Ми в молитві коліна схиляєм, повні славні і світлих надій, як апостолам щиро благаєм, о прийди до нас з неба святий. Амінь. Брати і сестри, давайте всі разом скажемо «Слава Богу!». Ми маємо чудове служіння, де ми розпоминаємо о тому, як Дух Святий зійшов на церкву. Посвящаючи ці служіння від самого першого дня, посвящаючи ці служіння в предыдущі роки, багато років ми є християни, практично я з дитинства є християнин, тато з мамою привели в церкву. І ось з самого дитинства ми чуємо про Дух Святий. Говорять браття-проповідники, говорять молоді, говорять старші, говорять дітки, буває, проповідують. І ми ці всі проповіддя чуємо. І ці всі проповіддя, як би воно не читалося, навіть з тих самих місць, але ми завжди можемо щось черпати із Божих цих істочників свіжої цієї води. Давайте скажемо «Слава Богу!». Брати і сестри, Бог послав нам Духа Святого. І ми вже чули в ці дні, що в ці дні, коли Дух Святий зійшов на церкву, родилася церква. Церква стала живою. Церква стала
Церква стала йти вперед і для Бога приобретати душі і возростати перед Божим лицем. І я, брати і сестри, в свою очередь теж хочу поздоровити вас з цим великим святом. Хочу поділитися з тим, що в мене на серці, брати і сестри. Хочу, щоб ми разом всі порозсуждали над Божими обітницями. Сьогодні хочу, щоб ми разом порозсуждали над трьома Божими обітницями. Бог давав багато обітниць для свого народу, але три великих обітниці, які Господь Бог послав для своїх дітей, вони, більшість з них вже случилося, і деякі з них ще будуть случатися в житті християн. Біблія відкриває і каже нам таке слово, що Бог нічого не робить, не відкривши це рабам своїм пророкам. І це записано в Амоса 3 глава і 7 вірш. Завжди, як Бог хоче робити щось велике, як Бог хоче злити велике благословення і благодать свою, Бог завжди відкриває це для своїх рабів. Завжди, в кожний час в Бога були раби, в Бога були ті люди, які були послідовниками Його. І Бог їм відкривав свої плани і свої наміри. І я бажаю для початку наших розсуждень зачитати з двох місць Слова Божого. Це буде Дії святих апостолів, 3 глава з 22 і 23 вірша. Мойсій сказав отцам: «Господь Бог ваш воздвигнет вам из братьев ваших пророка, как меня. Слушайтесь его во всем, что он не будет говорить вам. И будет, что всякая душа, которая не послушает пророка того, истребится из народа». Друге місце Слова Божого буде числа, 24 глава, 16 і 17 вірш. «Говорит слышащий слова Божьи, имеющий ведение от Всевышнего, который видит ведение Всемогущего, падает, но открыты очи его. Вижу его, но ныне еще нет. Зрю его, но не близко. Восходит звезда от Иакова и восстает жезл от Израиля». Дорогі брати і сестри, ми бачимо те, що Мойсей, раб Божий, він возвіщав про те і говорив до свого народу і казав, що Бог із середи вас воздвигне оцього великого пророка. І цей пророк, він буде дуже великий. І він буде говорити великі речі. І потрібно, щоб ви слухали з цього пророка. І він сказав такий момент, що якщо хто не буде слухати цього пророка, другими словами, якщо хто не послідує за вченням цього пророка, та людина буде істреблена із свого народу. Бачимо, другий пророк, Валаам, тоже муж Божий, і він сам про себе засвідетельствував і каже: «Я, каже, муж, каже, з відкритим оком, хоча я падаю, але я бачу. Я, каже, дивлюся, і я бачу, каже, що от Ізраїля восходить звізда. Да, він ще не близько, він далеко, але він восходить». І ми бачимо, брати і сестри, пророки Божі сповіщали про першу велику Божу обітницю, про неспіслання Месії і Спасителя на землю, і Ісуса Христа. Возвіщали інші пророки про Ісуса Христа. Говорили про Ісуса Христа, і Давид говорив багато. Вони говорили про нього як про мужа славного, як про великого мужа Божого. І так само говорив і Даниїл багато про Ісуса Христа. Багато пророків возвіщали про те. Брати і сестри, але ми бачимо, проходять тисячоліття, проходить багато часу, і люди, вроді би, здавалося, в ожиданні Месії. Вони в ожиданні оцього великого пророка були. Багато в них предсказаного, багато в них предписаного в законі, в пророках. І вони всі ожидали оцього царя. І ми знаємо, що багато царів, багато священиків, багато первосвящеників і святих людей, Божих праведників, вони хотіли побачити оцей славний день Божого пришествия на землю. Вони хотіли побачити славне пришествие Ісуса Христа в свої дні. Кожен з них чаяв в душі, щоб побачити це. Але, брати і сестри, прийшов той час. Вроді би здавалося, євреї ожидали Месію. Знали, що він прийде. Коли Ірод запитався в цих книжників, де должно родитися Месії, ми бачимо те, що вони без затруднення сказали, що в Віфлеємі, ібо так і так написано. Вони знали все. Вони ожидали його. І ми бачимо, прийшов Месія. І каже Іоанн в своєму Євангелії, в першій главі, що прийшов до своїх.
прийшов до тих, які ожидали. Прийшов цей Месія, явився. Оця зірка, яка казав Валаам, він з'явився. І ось він, брати і сестри, і ми знаємо, що не всі євреї, не всі із вибраного Божого народу побачили в Ісусі Христі Месію. Не всі оці вибрані Божі діти змогли побачити в ньому оцю зірку, оцього провідника, оцього великого пророка, про якого говорили Божі мужі. І ми бачимо, в предопреділений час від Бога вони взяли цього Месію, і руками безбожних вони його розп'яли на Голгофі. Брати і сестри, і здавалося, що євреї відкинули його. Здавалося, що таке відчуження від Месії пройшло. Але апостол Павел відкриває Духом Святим, що каже, що раді цього очуждення, це очуждення раді того, щоб язичники були привиті, раді того, щоб язичники могли бути разом з дітьми Божими, брати і сестри. І оце временне очуждення євреїв від Месії, воно случилося тим планом Божим, щоб привити всіх язичників, щоб всі люди, щоб всі народи могли почути про Ісуса Христа. І тепер, в сьогодення, кожна людина, кожна народність, нема різниці, де вони проживають, всі мають доступ до Ісуса Христа, всі мають доступ до Месії, і євреї, і язичники. В цьому то була тайна Божа, брати і сестри, щоб призвати до себе людей на всій планеті Земля. І ця велика обітниця Божа, вона збулась. Хоча, як я сказав, не всі люди замітили цю обітницю Божу, що вона збулась. Друга обітниця Божа записана Діяння апостолів, 1 глава, з 4 і 5 віршика. «І собрав їх, он повелел їм, не отлучайтесь із Єрусалима, но ждіть обещаного от Отца, о чому ви слышали от мене. Ібо Іоанн крестил водою, а ви через несколько дней після сего будете крещені Духом Святим». І друга глава, з 16 і нижче віршика, каже так. «Но это есть предреченное пророком Иоилем, и будет в последние дни, говорит Бог, излию от Духа Моего на всякую плоть, и будут пророчествовать сыны ваши, и дочери ваши, и юноши ваши будут видеть видения, и старцы ваши сновидениями вразумляемы будут, и на рабов моих, и на рабы моих в те дни излию от Духа Моего, и будут пророчествовать». И 21 вершик. «И будет всякий, кто призовет имя Господне, спасется». Дух Святий. Ми знаємо те, брати і сестри, що Дух Святий, він сходив в Старому Заповіті на людей. На багатьох людей він сходив за всю історію Ізраїля. Але це були вибрані люди Божі. Це були ті люди, на яких Бог рішив положити свою печатку. Це були царі, це були священники, це були пророки. Це були одборні люди, яких Бог в своє время брав для особливої праці. І Бог іменно звершав через них великий свій труд. Але, брати і сестри, ми можемо вспомнити Мойсея, за якого вчора також служіння споминалось. Коли оцих 70 старейшин, вони, Мойсей предостав їх перед лице Боже, і 20 старейшин, вони не явилися перед лице Мойсея. І коли Дух Божий зійшов на цих старейшин, і оці двоє старейшин стали також в стані, вони не були разом, але вони почали пророчествувати. І Ісус нам він возрівнував і каже, Мойсей, заприти їм. А Мойсей каже, о, як би я хотів, так я так своїми словами скажу, о, як би я хотів, щоб всі вони були пророками, щоб народ Божий весь був сповнений Духа Святого. Мойсей цього жаждав, щоб люди були перероджені, щоб вони були водіми Духом Божим, щоб вони були руководіми Духом Святим. От, це було його таке бажання, брати і сестри. І Іоїль возвіщав про злиття Духа Святого. Ми бачимо те, що Іоїль говорив про те, що не тільки на вибраних людей, не тільки на якісь особливих людей або вибранців, яких Бог хоче спожити, але, каже, на всякую плоть. Євреї такого не бачили, щоб Дух Святий був вилитий на всякую плоть. І тут він перечисляє, каже, і на юношів, і на дівиць, і на старців. Нема різниці від покоління, нема різниці від того, скільки років буде, але на молоде покоління, на старше покоління, на середнє покоління виліться от Духа Божого. І каже, і вони будуть пророчествувати, вони будуть бачити видіння, їм будуть снитися сни, і вони будуть водіми Духом Божим. І далі каже, що всякий, хто призове ім'я Господнє, спасеться. Скажемо слава Богу, брати і сестри.
Господь Бог дійсно так зробив. І ось ми бачимо, що і Ісус Христос також говорив о злеті Духа Святого. І Він в першій главі Діяння апостолів, Він призиває учеників і просить в них і каже: «Ви не відлучайтеся від Єрусалима, будьте в Єрусалимі, залишайтеся тут». І не просто залишайтеся, але чекайте, ждіть у того обіщеного, що іменно Отець пообіщав. Ждіть у цього обіщеного от Отця. Значить, Дух Святий вже був обіщений от Отця. В Старому Заповіті Отець Він говорив про те, Він говорив про те, що буде посланий Дух Святий. І каже Ісус Христос: Отець вже пообіщав. Ви тільки ждіть. Ви ожидаєте Його. І обично для людей, я не знаю, як для вас, але для мене, буває щось трудно ожидати. Ожидання, воно проходить якось так мучительно. Особливо, як знає, що от-от должно свершитися. Якось так мучительно, обично ожидання в людей проходить. Але я вірю в те, брати і сестри, що коли ученики були в тій горниці, коли вони ожидали, коли вони ждали, то їм було ждати легко. Від того, що коли вони почули оці слова від Ісуса Христа, що ви будете через кілька днів хрещені Духом Святим, і коли вони, брати і сестри, подивилися на оцього Месію, який благословляв їх, і коли благословляв, він почав підніматися від землі, такого не було ще, щоб без колісниці, щоб люди бачили, група людей бачили, як чоловік, Син Божий піднімається від землі. І вони дивилися на нього. І вони дивилися до тих пір, поки облачко підхопило його. І вернулися в Єрусалим з радістю. Чого? Того, що вони вірили в те, що Ісус був Син Божий. І вони знали, що Він ніколи не обмане. Вони знали, що якщо Він сказав, що через кілька днів ви будете хрещені Духом Святим, це означало, що через кілька днів вони будуть хрещені Духом Святим. І я більше, чим уверен, брати і сестри, що та горниця, може бути, вона була невеликою, я не знаю, але я більше, чим уверен, що та горниця ніколи не пустувала. Там завжди були люди, там завжди молилися. І навіть цим є підтвердження те, що коли Дух Святий прийшов в той день П'ятидесятниці, іменно 12 апостолів, вони були разом, вони були єдинодушно, і з ними були всі остальні. Не знайшлося такого, щоб хто-то був відсутній від народу Божого, не знайшлося відсутніх. Вони були разом, однодушно, разом. І вони молилися і ожидали від Господа. І зійшов Дух Святий, брати і сестри. І ми вже чули багато цю історію, що Дух Святий, віде, як цей шум сильного вітру, як цей огонь зійшов на них. І вони почали молитися іншими мовами. Вони почали пророчествувати. Вони почали говорити в силі Духа Слово Господнє. Брати і сестри, і настав цей день, про який ждали і пророки, про який ждали і діти Божі там в тій горниці, настав той день. І брати і сестри, в Іоанна вже за ці дні зачитувалось це місце з Писання, але там досить цікаво підкреслено, коли Ісус говорив до учеників, і Він казав ученикам такі слова, що Он з вами прибуває, Дух Святий, Он з вами прибуває. І далі каже: «В вас прибуде». Дорогі брати і сестри, Дух Святий був з учениками. Він був з ними повсюди, вони ходили. Вони робили чудеса, вони ізганяли бісу, вони робили ісцілення во ім'я Господа Ісуса Христа. Дух Святий був біля них, Він був рядом з ними, він їм супутствував, Він їм помагав. Але Ісус Христос відкриває тайну і каже, що Дух Святий, і Він не тільки буде біля вас, Він не тільки буде супроводжувати вас во всіх ваших повсякденнях, але Він буде прибуде в вас. Брати і сестри, давайте скажемо слава Богу, що Дух Святий, Він не є тільки біля нас, Він не є тільки з нами, як супроводжуючий нас до небесних обітілів, але Він однажды поселився в наше нутро, Він однажды став в нас, і ми, брати і сестри, є щасливі, що Дух Божий живе в нас. Брати і сестри, многі з нас пережили П'ятидесятницю. Многі із нас пережили. Хтось пережив цю П'ятидесятницю в ранньому дитинстві. Хтось пережив цю П'ятидесятницю в середньому віці. А хтось може бути в преклонному возрасті. І ця П'ятидесятниця, вона не завершається одним днем або двома днями. Але ця П'ятидесятниця, вона буде аж до дня пришествия Ісуса Христа. Брати і сестри, давайте скажемо слава Богу. Ібо ця обітниця, вона принадлежить не тільки нам, брати і сестри, не тільки нашим дідушкам і бабушкам. Но Господь повіліває і каже, що ця обітниця принадлежить нам і нашим дітям, і всім дальнім і близьким, кого тільки не призве Господь. І це да і амінь, брати і сестри, і воно так буде до кінця нашого життя.
до кінця життя церкви на землі. І третя обітниця, про яку я хотів би поговорити, це є обітниця, за яку говорив Ісус Христос. Записано Євангеліє від Івана, 14 розділ, з 1 по 3 віршик. Да не смущається серце ваше, веруйте в Бога і в мене веруйте. В домі Отца моєго обітелей много. А если б не так, я сказав би вам, я іду приготовить место вам. І когда пойду і приготовлю вам место, прийду опять і возьму вас к себе, щоб і ви були, где я. Брати і сестри, давайте скажемо слава Богу. Він пообіцяв для нас, що він прийде і візьме нас, і ми будемо з ним там, де і він перебуває. І друге місце з Писання, це буде 1 Фесалонікійцям, 4 розділ, 16 і 17 вірш. «Потому що сам Господь при возвещении, при гласі Архангела і трубе Божьей сойдет з неба, і мертвые во Христе воскреснут прежде, потом мы, оставшиеся в живых, вместе с ними, восхищены будем на облаках, встретение Господу на воздухе, и так всегда с Господом будем». Дорогі брати і сестри, місто готово. Це сам Син Божий сказав до учеників ще до свого страдання. Каже, да не смущається ваше серце, місце вже уготоване, вже все готово для вас. Але, каже, якщо б і не так, може би ви трошки смутилися, може би ви думаєте, а як вже місце приготоване? Якщо й не так, то я скажу вам, що я йду приготувати вам місце. Я йду для того, щоб уготувати його для вас. І каже, і я, каже, піду, приготовлю вам місце і візьму вас, щоб ви були там, де і я. Це є величайша обітниця, брати і сестри, яку не чули ніхто до того, як Ісус сказав ученикам. Він сказав сам, що я прийду і я візьму вас до себе. Брати і сестри, і Павел також під вдохновенням від Духа Святого говорить також, і він цю тайну відкриває навіть глибше. І каже, що в той день архангел вострубить, і іменно ці мертві в Господі, наші брати і сестри, може бути, яких ми на похоронні служіння не один раз бачимо, вони уходять в Господі, вмирають в Господі. І каже апостол Павел, що такі люди, хто умерли в Господі, воскреснуть першими. А потім ми, хто осталися на землі, ми перемінимося, брати і сестри, ми перемінимося, підхоплені будемо на облака, і там будемо вічно з нашим Господом і Ісусом Христом. Це є величайше благословіння і величайша обітниця Божа. Брати і сестри, ще не було в історії людства такого, щоб масово були підняті люди на небеса. Ми знаємо два случаї. Один случай з Єнохом, коли Єнох був підхоплений за своє ходіння з Богом. Єнох ходив перед Богом, угодив Богу, і Бог забрав його від землі. Один случай. Другий случай – Ілія. Ходив на землі, угодив Богу, і Бог його забрав огненною колісницею. Брати і сестри, це були поодиночні случаї. А Син Божий, він сказав, що він візьме нас від землі. Він пообіцяв, що церкву свою, ніхто не знає количество, але свою церкву, свою ту ізбрану голубицю, він візьме від землі. І це буде славне і страшне явлення на землі. О, брати і сестри, період Божої благодаті, він існує. Пройшов період, брати і сестри, коли всі ждали Ісуса Христа, і він прийшов. Хтось знав його, хтось не знав. Всі знали про те, що Бог ізліє на всякую плоть від Духа Святого. Хтось узнав цей час, а хтось не узнав цей час. Брати і сестри, але цей третій період, третя ця обітниця, де Ісус сказав, що я, каже, я візьму вас до себе. Брати і сестри, це є період благодаті. Зараз ми проживаємо цей період благодаті, де ми готуємося до цього часу. Да, ми несовершені. Да, ми буває согрішаємо словом і ділом. Але, брати і сестри, сьогодні Слово Боже нам говорить, що дух і невеста говорять, прийди. Брати і сестри, цей призив, він буде лунати до тих пір, поки ми не будемо підхоплені на облаках. І дух і невеста каже, прийди. Призиваються всі. Всі желаючі, всі ті, хто відкликається на Божу благодать. Брати і сестри, і ми це чуємо в служіннях. Ми це чуємо за кафедри. Браття призивають, Дух Святий бере братські устави діл. Призиваються через пісні, через вірші. Призиваються через пророчества. Дух Святий не один раз буває призиває через пророчества. До освячення, до зближення з Господом. І Дух Святий веде нас до Голгофи.
Він нас веде, Він старається, щоб ми своїм серцем умилилися, щоб ми покаялися, щоб ми попросили в Нього пробачення, щоб ми примирилися з Ісусом Христом. Брати і сестри, для церкви в загальному, по всьому лицю землі, дано время облечься в сон чистий і світлий, в сон же є праведність святих. О, дорогі брат і сестра, для нас даний час облечься в сон чистий і світлий. І той, хто розумний, той, хто мудрий, він почує цей голос від сторінок Писання, і він буде працювати над своєю одежею, і він буде старатися бути піддатливим, щоб Дух Святий працював над його серцем. І, брати і сестри, і настане той прекрасний час. Ті люди, які були піддатливі до Божої благодаті, ті люди, котрі чули пророчества, ті люди, котрі читали від Слова Божого, молилися, шукали лиця Божого. І коли вони чули облічення, вони приймали його, вони свої серця справляли, вони старалися, брати і сестри, бути подобними до Ісуса Христа. Гряде той момент, коли таких людей на землі не стане. І це буде славний день, і це буде славне переживання, брати і сестри, коли ми, як церква, коли ті, котрі будуть підхоплені, вони будуть на облаках радіти з Ісусом Христом, що вони є підхоплені. З другої сторони, брати і сестри, це буде великий день, славний день і страшний день для тих, які залишаться. Да, брати і сестри, будуть ті християни, які залишаться. Чи хочемо ми цього? Ні, брати і сестри, ніхто не хоче. Всі ми желаємо тільки в небо. Всі ми желаємо тільки туди, де Ісус Христос. Але, о, брати і сестри, нехай наше вухо буде відкрите, щоб почути те, що Дух Святий в кожному собранні говорить для нас. Адже ми ж приходимо сюди не просто так, а ми приходимо для того, щоб вчитися, щоб постигати науку Божу, для того, щоб обновлятися, освящатися і бути похожим на Ісуса Христа. Тоді, брати і сестри, коли прийде Ісус Христос, і ті, хто залишаться, в ним, їм не буде часу вже поправитися, ібо церква війде на брачний пір Агнца, двері будуть зачинені, і тоді ті, котрі прийдуть пізніше, вони прийдуть, вони будуть молитися, вони будуть вопіяти і плакати, і скажуть: «Господин, открой нам, открой нам!» А він скаже: «Отойдіть от мене, ділителі всякого беззаконня». О, брати і сестри, нехай сьогодні, в цей період благодаті, в цей прекрасний день, в цей прекрасний вечірній час, хай Бог поможе, щоб моє серце, ваше серце, щоб наші серця були чуткими до Божого голоса, щоб наші серця були чуткими до зову Духа Святого, для того, щоб наше серце було чутким до Божої науки, брати і сестри, і щоб нам, як каже Писання, не ожесточитися, але, брати і сестри, приймати настанову Божу, яка проповідується в народі Божому. Амінь. Oh,
Сідайте, брати і сестри. Ви знаєте, сьогодні у нас в гостях є брат Саша, він був вже в неділю в нас ранку. Це пастор церкви з Білорусі. Він буде говорити коротко заключне слово і призивати нас до молитви. І буде молитися за нужди теж Божого народу. І тому я тільки зачитаю нужди, які поступили. І брат Саша, гость наш, він буде призивати нас до молитви. Дорога церква, брати і сестри, прошу помолитися за сестру Марію з Колорадо. В неї дуже великі болі після операції. Хай милосердний Господь явить милість над нею. Дякую за молитву, сестра Віра просить. Прошу помолитися за мою сестру. Вона має нужду, щоб Бог помог їй і укріпив духовно. За сина, щоб Бог навернув його на дорогу спасіння, визволив від залежності гріха та повернув до церкви. Мама просить. І помолитися за нашого сина Назара. Йому завтра будуть робити операцію, щоб Бог благословив його і руки лікарів. Батьки просять. Хочу сказать вместе с вами слава нашему Богу. Дорогие братья и сестры, в день Пятидесятницы нечто произошло особенное. И мне очень нравится, в белорусском и украинском языке есть такое интересное слово «дотеркнулся». И я понимаю, что он не просто прикоснулся, он проник глубоко в человеческое сердце, произвел внутренние изменения. И Петр, подводя итог, он говорит удивительные слова. «Это обетование принадлежит вам и детям вашим». Переживание и прикосновение Духа Божьего, это не значит, произошло тогда, оно может быть и сегодня для каждого из нас. И я хочу обратить перед нашей молитвой наше внимание к 6 главе книги пророка Исаии. Благодарю за ваше терпение, я буду очень краток. И Библия говорит, что в год смерти царя Озии Исаия видел Господа. Библия описывает его славу. Я верю, что сегодня здесь, в доме молитвы, присутствует слава Господа нашего Иисуса Христа. Это его церковь. И когда он увидел эту славу, я верю, что сегодня кто-то пришел сюда, кто-то со своими проблемами, нуждами, переживаниями. Но нечто произошло с Исаией, когда он увидел эту славу, когда края рис Господа наполняли все. Он говорит: «Горе мне! Погиб я». И далее происходит следующее. Вдруг от жертвенника ангел приносит этот горящий уголь и касается его уст. И он, Библия говорит, что это очистило тебя. И самое важное, на что хотел бы обратить наше внимание, братья и сестры, после этого Исаия услышал голос Господа. Сколько людей приходят в церковь, сколько людей слышат свидетельства о чудных делах Божьих, но не изменяются их жизни, ничего не происходит. И только лишь по одной причине, что человек не хочет сделать следующий шаг. Мы будем молиться сегодня вместе с вами, прямо сейчас. И мне хочется, чтобы в этой молитве мы не просто молились, как обычно, но сказали: «Господи, я стою перед Тобою, дотеркнися до меня, дотеркнися, приди в мое житие. Приди, проникни в самые глубины его, измени меня, я нуждаюсь в тебе». И я верю, что после этого не иначе, как ты услышишь голос Господа: «Кого мне послать и кто пойдет для нас?» И мне хотелось бы, чтобы также в этой молитве ты сказал: «Вот я, возьми меня, употреби меня». И я верю, что после этой молитвы Бог будет употреблять тебя в молитве, в жизни, в хождении, и окружающие люди увидят славу Господа Иисуса Христа через твою жизнь. Я верю, мы готовы к такой молитве. Я верю, мы хотим, чтобы прямо сейчас Господь коснулся каждого из нас. Пусть Бог благословит. Я призываю вас к молитве. Аминь. Будем молиться Господу. Я благодарен Тебе за эту честь стоять перед народом Твоим, отражая славу величия Твоего, славу небес Твою, Господь. И я молю Тебя, благослови Твою церковь. Господь, очисти каждое сердце, каждое уста. Господь, сердце чистое сотвори, и дух правый обнови в нас. И пусть звучит сегодня это слово над этой землей: «Вот я, пошли
меня, употреби меня, Господь мой, каждого в том деле, которому Ты предопределил нас. Я молю Тебя, Господь, благослови, на Тебя уповаюсь, на Тебя, Господь, полагаюсь в эти минуты. К Тебе обращаю Твое сердце. Господи, эти молитвы, эти нужды, которые я поднимаю сегодня к небесам, прошу Тебя. Кроминес криминал бидис. О, Господь, Владыка неба и земли, мы обращаемся к Тебе в этой молитве. Дотеркнись до нас, до нашего життя, до наших проблем, до наших нужд. Господь, мы стоим перед Тобой, открыв сердце, осознавая, что мы присутствуем в славе Твоей. Мы присутствуем в церкви Твоей, мы присутствуем среди народа Твоего, и сердце наше обращено сегодня к Тебе. Господь, очисти нас, освети нас, да исполнится обетование Твое, ибо оно принадлежит нам и детям нашим, когда ни былые крести Духом Святым, когда ни былые касайся каждого сердца. Отец, мы говорим сегодня, вот я, возьми меня, употреби меня, каждого в том уделе, каждого в том месте, которое Ты определил для нас. И сегодня, стоя пред величием Твоим, по великой милости Твоей, которой Ты удостоил раба Твоего, я поднимаю эти нужды к Тебе, я поднимаю эти молитвы к Тебе, я поднимаю эти ходатайства к Тебе, зная, что ни один человек не забыт у Тебя, ни одна проблема, она не становится для Тебя безучастной. Ты простираешь свое благоволение из вечности, и потому прошу Тебя, ответь на эти записки, ответь на крик души каждого человека, каждого христианина. Дотеркнись, Господь, дотеркнись, пройди, Господь мой, по этим рядам, прикоснись каждой душе, каждому сердцу с нежностью, как кормилица обходится с детьми своими. Так Ты, Господь, коснись каждой души. Особенно молюсь Тебя за молодых людей. Прошу Тебя за юношей и девушек. Прошу Тебя за детей, которые стоят сегодня пред лицом Твоим. Отец, мы все единодушно говорим, вот мы, возьми нас, употреби нас, Господь, для славы Твоей, чтобы имя Твое, оно становилось известным от края и до края земли. Мы верим, что Дух Твой не умолился, рука Твоя не отяжелела, и потому в Твои руки мы вверяем свои сердца. Да будет имя Твое благословенно, да будет оно прославлено, и вместе с ангелами мы восклицаем сегодня: свят, свят Господь Саваоф, и вся земля полна славы Его. Аллилуйя Тебе, наш Бог. Мы все это просим во имя Иисуса Христа, зная, что Ты услышал, зная, что с этой минуты, Господь, наша жизнь, она будет изменяться. Мы не хотим жить по-старому, но мы хотим, чтобы водительство Духа Твоего Святого, оно было реальным для нас, очевидным для окружающим и открытым для этого мира, который все более и более погружается в пагубе греха. Тебе да будет слава, Отец, Сын и Дух Святой. Аминь. Отче наш, сущий на небесах, да святится имя Твое, да будет придет Царствие Твое, да будет воля Твоя, и на земле, так и на земле. Хлеб наш насущный подавай нам на каждый день, и прости нам долги наши, как и мы прощаем должникам нашим. И не введи нас в искушение, но вызволи нас из лукавого.